Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом дуже простого, швидкого і, головне, бюджетного тортика. Коли щось швиденько потрібно спекти до чаю і у вас є варення, то це саме для вас цей рецепт. Для коржів нам знадобиться яйце 2 штуки і 1 стакан цукру. Стакан в мене 200-грамовий. І все це перемішуємо. Можна просто перемішати або ж міксером збити. Я все перемішую міксером. Недовго, але так, щоб воно збилось. Далі сюди ж додаю 1 стакан кефіру і 1 стакан варення. Варення можна брати різне, яке у вас є. Сьогодні у мене це полуничне варення. Так як в мене цього варення багато, мені треба кудись його використати. І сюди ж додаю 1 чайну ложку соди. Соду можна додавати або в стакан з варенням, або до кефіру. Але я зазвичай додаю так в саме тісто. І сода дуже швидко починає вже працювати. Бачите, як воно піниться? Процес пішов вже. Сюди ж додаю 50 мл масла або ж олії без запаху. Пакетик ванільного цукру для аромату. Далі додаю борошно. В мене пішло 3,5 стакани. Дивитесь, щоб тісто було не дуже густе. Ось такої консистенції виходить в мене тісто. Воно і не густе, і не рідке. І зараз буду відправляти в духовку. У духовку десь на 30 хвилин при температурі 180 градусів. Ось такий пиріг в мене вийшов. І зараз треба поділити його на 3 частини і можна вже буде змазати сметаною. Розрізала я пиріг на 3 частини. Дивіться, який він пористий. Кефір, варення і сода зробили свою справу. І зараз можна буде все це перемазати кремом зі сметани. Крем в мене входить сметана, цукор і ванільний цукор. Все це перемішати добре і можна змазати вже наші коржі. Я сметани взяла 500 мл, але бачу вже по коржам, що треба було брати 1 літр, щоб вийшов такий добре пропитаний торт. Так як самі коржі виходять пухкенькі, то треба більше сметани. Залишу перемазаний торт десь на 3 години і все, можна вже їсти. Ось такий тортик виходить. Просто, швидко і бюджетний варіант. Те, що я казала, треба взяти трохи більше сметани і буде все чудово. Дякую за перегляд. До побачення!